бачимо в роботі, ну, якби по характеристиках, штучка серйозна. Військовий Анатолій Чупрун оглядає нові антидронові рушниці для свого підрозділу. Раніше він теж працював на швидкій. Нині служить у 118-й бригаді. Лише кілька днів тому приїхав із зони бойових дій забрати зброю у підрозділ. Потрібні і багато потрібні. Реби потрібні. Рушниці потрібні, як би там не було, але зараз ворог за останні 4-5 місяців, можливо, до півроку, зробив карколомні кроки вперед і трошки нас обігнав в цій частині. Вони присаджують більше наших дронів. Наші дрони впали в ефективності, до того ж в кількості. Не вистачає катастрофічно. Що таке контактний бій і що таке бій на відстані з технічними засобами, це різні речі. Антидронові рушниці не стріляють, а розривають зв'язок між ворожим дроном та пультом кермувальника. Після чого БПЛА аварійно сідає чи падає на землю, пояснюють військові. Медики екстренки зі своїх новорічних премій придбали для захисників 4 таких рушниці. Щоб пошвидше закінчилась війна. Щоб люди не страждали, ще більше допомагати, тому що часто бувають виклики. Ми їздили і на те, що в нас відбувалося в Черкаській області, в Умані, в Смілі, в Черкасах. Ми везде були. І, звісно, це мотивує допомагати більше. Бачили місця руйнувань, бачили травмованих людей, багато лиха. Те, що там наробили, це, звісно, страшно. За перерахування премії на користь армійцям проголосували всі 1300 працівників екстреної меддопомоги. Кожен працівник, залежно від окладу, від 3500 до 6000 гривень. Разом зібрали більше 2 мільйонів гривень. Якщо ми зупинимося, то який сенс тоді хлопцям там бути? Якщо ми перестанемо про них думати, вони перестануть думати про нас. Так не потрібно. На жаль, зараз втома від війни у всіх, але вона набагато більше там у тих, хто напередку, чим у нас. Тому тут не потрібно скиглити, а потрібно працювати і донатити. За час повномасштабної війни медики Черкаської швидкої зібрали для військових більше 8 мільйонів гривень. Медики швидкої закликають всіх українців підтримувати військових та донатити до перемоги. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Не лише ялинка, а й вертеп – невід'ємні атрибути різдвяних свят. Чимало закладів і приватних помешкань ставлять у приміщенні скульптури новонародженого Ісуса, Діви Марії та Святого Йосипа. Є цілі майстерні, що мають вікові традиції виготовлення таких вертепів. Про таку майстерню у Неаполі розповість Нона Стефанова. Вулиця Сан-Грегоріо Армено у Неаполі має кілька неофіційних назв, як-от вулиця Вертепів чи музей під відкритим небом. Тут розташовані численні магазини-майстерні, де виготовляють і продають різноманітні статуетки. Ця традиція сягає дуже давніх часів. Вона почалася ще за королівства Бурбонів, коли правителі цінували статуї, які мали очі зі скла та були вбрані у дорогоцінні тканини. Тож люди почали робити маленькі статуетки з теракоти, які ми сьогодні бачимо у різних майстернях Сан-Грегоріо Армено. Ми почали з цієї майстерні, яку я відкрив 25 років тому. Але це вже була сімейна традиція. Я третє покоління, що займається цією справою. Це робота, яка передається з покоління в покоління. Цього не можна навчитись за одну ніч. І ця робота дуже важлива. Я народилась у родині майстрів з виробництва вертепів. Тож потроху, день за днем, навчилась любити свою справу. Насправді для мене це вже не робота, а пристрасть. Маленькі скульптурки зображають різних героїв. Це і відомі актори, і персонажі книг, і герої народного неаполітанського фольклору, персонажі комедії дель'арте. Але найбільш відома вулиця Сан-Грегоріо Армено своїми вертепами. Діва Марія із новонародженим Ісусом, Святий Йосип, Три Царі, Ягнятка і Телятка, поруч із якими народився Спаситель. Ці та інші герої різдвяного дива народжуються у руках майстрів, аби потім стати на полички їхніх крамниць. Вертепні персонажі виготовляються з теракоти, очі зі скла. Потім їх розмальовують, одягають і розставляють на місця. І це класичний неаполітанський вертеп 18 століття. А це пастух, який спить, Беніно. Він заснув і йому сниться, що все його село чи містечко, вся країна йде до печери, де народився Ісус. У цьому персонажі присутній елемент вигадки. Навряд чи хтось подібний був присутній під час народження Ісуса. Але Беніно показує, як поєднується сучасність та історія.
Я навчився цього ремесла у мого прадіда, діда і батька. Ми виготовляємо переважно сакральні скульптури, а також вертепи. Зазвичай я виготовляю статуї святих для церков у натуральну величину. Іноді приватні клієнти, які мають фінансові можливості, просять мене про статуї святих, і я роблю їх. Звісно, меншого розміру. Назва вулиці Сан-Григоріо Армено походить від одноіменної церкви святого Григорія Вірменського і монастиря храмового комплексу у Неаполі доби бароко. Тут можна придбати і цілісні вертепи, і окремі скульптури, з яких можна створити свій унікальний вертеп. Нонна Стефанова, «5 канал». Пілоти 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди» влаштували сюрприз для дівчинки, яка постійно зустрічала їхній вертоліт під час бойових вильотів на Куп'янському напрямку. Про це розповів командир вертольота на ім'я Артем. Під час свят військові скинули солодкий подарунок. Цей момент пілоти зафільмували на відео. На ньому видно, як дитина вибігає з потрощеного будинку, вітає українських пілотів і біжить до пакунка. Був випадок, коли ми працювали на Куп'янському напрямку. Під час польоту в район бойових дій нас постійно зустрічала дівчинка, яка в будь-яку пору доби вона виходила, махала нам. І це було дуже приємно. І в один із таких польотів, коли ми вже повертались, ми для неї скинули невеликий подарунок, запакували цукерки. Для неї це було дуже приємно. Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас буде бачити дедалі більша кількість користувачів YouTube. Друзі, завершую новини в цій годині. 10 хвилин паузи. Буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Юрій Щербак буде на включенні зі своєю студією. Лишайтеся з п'ятим каналом. Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Не витрачаючи багато часу, буду представляти наступного спікера нашого інформаційного марафону. Це Юрій Щербак, дипломат і письменник, на зв'язку з моєю студією. Пане Юрію, доброго вечора. Рада вас бачити. Спасибі, що ви з п'ятим каналом. Вітаю вас, пані Ларисе, навзаєм радий дуже. Я хочу поговорити про те, як змінюється ставлення світу до терористичних актів Путіна і до великої війни, про яку ми, в якій ми живемо вже майже два роки. 29 грудня, 2 січня – масовані атаки по Україні. І мені здається, що світ знову стрепенувся і знову почав розуміти, що війна не десь далеко, вона зовсім близько, біля кордонів НАТО. Що ви скажете, який ви робите висновок із того, яка була реакція на цей терор? Ну, я мушу сказати, що перша і просто шокова реакція світу на терор відбулася у 22-му році, коли світ побачив наслідки російської агресії в Бучі, в Ірпіні, які були злочині зроблені все. Сьогодні просто ми повинні розуміти, що війна Путіна перейшла на нову фазу. Це стала тотальна війна. Вони не можуть добитися переваги на фронті, вони не можуть зламати опір Збройних сил України, мужність наших воїнів. І вони вирішили тероризувати мирне населення, лякати людей і вимагати робити все, щоб люди вимагали припинення війни. Це абсолютний воєнний злочин, це злочин проти людства, це злочин проти нашої молоді, нашого майбутнього, проти дітей, це злочин проти закладів освіти і охорони здоров'я. І абсолютно, звичайно, всі організації міжнародні, які розуміються, вони відгукнулися, вони засудили цей злочин. Ну, скажімо, і ОБСЄ, і європейські інституції. Але треба сказати, що, на мій погляд, реакція преси західної не була такою активною, не була такою, ну, сказати б,
шокованою, як це колись було. Мені здається, що ми можемо спостерігати дуже, дуже негативний такий синдром звикання до жахів війни, звикання західної преси. Бо, наскільки я розумію, вони були дуже сфокусовані на подіях в секторі Газа, на тих теж драматичних подіях, на тій війні. Нові щось там, їм здається, що це свіжа інформація, нова. І мені здається, що, на жаль, не так це прозвучало у ці останні терористичні акти Росії. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, от міністр закордонних справ Польщі Сікорський говорить, що Україні треба дати далекобійні ракети і взагалі допомогти зброєю. Вчора почали говорити, що Німеччина може прийняти рішення щодо Таурус, але там сказали, що поки що це не на часі. Тобто нічого не змінюється, лише гасло.